Саму пенсійну реформу, як людина, яка представляє, захищає професійно інтереси найманих працівників металургів, гірників України, ну і як фахівець-економіст. Те, що ситуація критична, казали мої колеги в пенсійній системі, ну, тобто реформу робити треба. Але питання, як її робити? Для того, щоб ми всі правильно розуміли проблематику даної проблеми, нагадаю наші конституційні аксіоми. Україна за Конституцією є соціальною, правовою країною, це перше. І друге, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. І держава відповідає перед людиною за свої дії. Але все те, що відбувається навколо пенсійної реформи, воно проходить без обговорення профспілками, які є законними представниками інтересів працівників. Стверджую, що думка найманого працівника, думка простої людини не буде врахована в цій пенсійній, в общем-то, реформі. Будуть враховані вимоги Міжнародного валютного фонду, і ви знаєте про це. Презентація уряду на цю тему, не вважаю, що це обговорення з суспільством даної проблеми, а це позиція тільки однієї сторони. Інші сторони не почути, на жаль. Для проведення пенсійної реформи, я думаю, за мною ви всі погодитеся, фахівці, необхідно було задіяти економічні і соціальні важелі. Да, певною мірою вони присутні в розробці пенсійної реформи, але особисто вважаю, що пріоритетним був саме математичний підхід до пенсійної реформи. Ну, як кажуть, цифри вещь упряма, але цифри, вони не бачать людину і не бачать її проблем. Ось в чому проблема. І тим більш цифрами можна маніпулювати. Ви це чудово знаєте. Як поставити завдання? Як в анекдоті. Один питає, а скільки буде 2 помножити на 2? Інший відповідає, а ми покупаємо чи продаємо? Отак і тут. Тому, якщо казати про соціальну справедливість пенсійної реформи, ну, на мою думку, вона якась така половинчата. Тут є, тут її нема. Але такого не може бути, бо соціальна справедливість вона або є, або її немає. Ну, хочу сказати, що в певній мірі я підтримую ту ідеологію, яка закладується в пенсійній реформі, що пенсію треба заробити, і ви зі мною погодитесь, що людина все ж таки має заробити пенсію, відповідально працювати, мати відповідний стаж, отримувати зарплату і виходити на пенсію. То тут я певною мірою вважаю, що це воно є таке все ж таки справедливе. Але людина має заробляти пенсію. Але зменшення коефіцієнту страхового стажу, тут вже про це говорили, з 1-3 до 1, ну, вибачте за емоційний, я вважаю це пограбування. Бо воно дуже добре, що треба перерахувати пенсії людям, осучаснити, які раніше виходили на пенсію. Але ж вони виходили з коефіцієнтом 1,3, а зараз люди підуть уже коефіцієнт 1. Чому? І ми сьогодні суспільство так і не почуло. А чому 1? А чому 1, не 2, наприклад? Да? Ну, щоб якось так. Нам цього не пояснили. Це несправедливо. Ну, несправедливо з огляду на те, що порушується стаття 22 Конституції, ви знаєте, недопущення звуження змісту та обсягу досягнутого рівня прав і свобод громадян і положення Конвенції 102 Міжнародної організації праці щодо забезпечення розміру пенсії за наявності 30 років стажу роботи у розміру не меншому 40% заробітку. Економічна складова. Давайте будемо відвертими. Реформи в економіці, ну, ми майже дуже слабо відчуваємо. Промисловість у занепаді. Колись потужні українські машинобудівний комплекс, хімічна галузь, ну, сьогодні бачимо, вони руйнуються фактично. Гірничо-металургійний комплекс сьогодні виробничі потужності задіяні на 40%, навіть і менше. На країну 40 мільйонним населенням промисловості працює, вдумайтесь цю цифру, промисловості працює менше 2 мільйонів, 1,9 мільйони працівників. А це така галузь, де створюються реальні матеріальні блага, які закладаються в бюджет, які потім можна поділити. Якщо бути чесним, об'єктивним, а до того ще й компетентним, то економічні реформи треба розуміти в тому сенсі, що це створюються нові підприємства, сучасні підприємства з новими технологіями. Люди отримують робочі місця і відповідно до цього гідну заробітну плату, бо ми з вами знаємо, з чого формуються з внесків і заробітної плати, з нарахувань на заробітну плату, пенсії, саме з заробітних плат. Але що ми маємо? Значить, кожного місяця ми отримуємо таку інформацію, ну, я вибачаюсь, такий закаламбур, у нас відкриваються цукрові магазини.
кожного місяця, да, така інформація проходить, що відкрився магазин Рошен. Дуже добре, чудово, в них гарна продукція і таке і інше. І мені кажуть, що от економічна реформа, заблокували російський шоколад. Що це реформа? Ви знаєте, я скажу вам чесно, відверто. Я, моя сім'я, мої онуки, ми забули, коли їли той шоколад. Чи це чесно? А 90% українців теж його не їли. І сьогодні кожен день виживання українців – це боротьба за життя. Ну, на жаль, воно так. То це не реформа. Зовсім не поділяю оптимістичних звітів нашого прем'єр-міністра в уряду про зростання заробітних плат. Хоча збільшення мінімальної заробітної плати 3200, я як фахівець, я вітаю, 3200 добре, але вважаю, що то мало було 5,6 мінімальна заробітна плата, якщо казати і бути чесним і відвертим, бо заробітна плата українця, робота українця недооцінена дуже. Що ми маємо? Ну, наприклад, от я такий намалював графічок, оце Україна, оце промисловість, це березень до грудня. Фонд заробітної плати в Україні на 3% виріс. В промисловості, там, де все формується, як казав, матеріальне благо, 1%. Це збільшення заробітних плат? Ні, не збільшення. Трошки тим, яким не доплатили, зараз доплачують до 3200. Так, да, в бюджетній сфері там трошки процесів інші, і тіньова економіка, мале підприємство, середнє, там їх витягують на поверхню, витягують з тіні. На промисловості воно ніяк не відобразилося. А давайте подивимося наступну діаграмочку, таку дуже цікаву. Хто скільки отримує? Оце червоним виділено. Менше 3000, 10,3% отримують менше мінімальної заробітної плати. Якщо порахувати оце три такі кольорові кубики, да, у сукупності тут максимальна цифра 5 тисяч. До 5 тисяч мають заробітну плату. Майже 51% українців. Це менше середньої. Середня 6,752. Якщо ми подивимося 5 тисяч, це представляю, уявляєте, це майже жебраки. Пів країни, 51% – це жебраки. Ми знімемо податки 20%, 4 тисячі – це 150 доларів. У нас сьогодні все прив'язується до доларів. 150 доларів, в день 5 доларів. Стандарт бідності по ООН – це коли менше 5 доларів. Ну, ми трошечки. Офіційний, фактичний прожитковий мінімум, який друкує Міністерство соціальної політики – 3,670. Майже 50% країни живе на прожитковому мінімуму офіційному, а він ще нечесно порахований. Оце така ситуація у нас. Оце звіти уряду такі райдужні, що у нас суттєво збільшується заробітна плата. Ну, як казав, як ставиться завдання. І ще один дуже цікавий графік – заробітна плата. Отут кольорова металургія, трошки більше, там Україна і таке інше. В гривнях. А оце в доларах. Це офіційні дані. Це не надумані, це в доларах. Ви бачите, як воно? Обвал. З 13-го року – обвал. Оце реальна заробітна плата. У металургів в 13-му році вона була середня 564, сьогодні 272 долари заробітна плата. І ви знаєте, події в Кривому Розі. Будуть звернення і до уряду, і до роботодавців наші. Наші гірники відмовилися підніматися на поверхню. Вимоги дуже справедливі. Підвищення, кардинальне підвищення заробітної плати. Це так трошки, щоб зняти розові окуляри. І наступне питання, яке я хотів би ще затронути так на завершення, це пенсії за роботу в шкідливих умовах праці. Ну, по-перше, її називають пільгова. Вона ніяка не пільгова пенсія, бо ви знаєте, які жахливі умови праці у шахтарів, у металургів, хіміків. Це компенсація за тяжку роботу, за втрачене здоров'я, то і життя. Бо сьогодні Україна в рейтингах займає перше місця по профзахворюваності, перші місця по виробничому травматизму і смертності. Бо бізнес у нас дуже жадний, він економить на цих витратах. Пресловута постанова Кабміна 461 по оптимізації списків 1-2, ну, була прийнята непродумана, поспішно і некомпетентно. Ну, ви знаєте, профспілки згуртувалися, ми організували цю роботу і заставили все ж таки уряд підготувати проєкт постанови про внесення змін. Тобто ми намагаємося повернути ряд професій в цей список. Є домовленість, але в
лютому місяці, здається, в кінці вже було засідання Кабінету міністрів, міністр соціальної політики знімає цю постанову, яка не отримала ніяких зауважень ні від Міністерства фінансів, ні від економіки. От просто зняли його. І я звертаю вашу увагу, що є, оце у мене хронологія, кому буде цікаво, три доручення прем'єр-міністра. Реві під особистий контроль. По кожній професії розібратися. Тут такі цитати гарні. Ну, гарні доручення. Жодне з них не виконано. Ну, як це взагалі? Це вже, знаєте, називається «приїхали». Доручення прем'єр-міністра ніхто не збирається виконувати. І сам прем'єр-міністр, ну, мені здається, не хоче і навіть і сам контролювати це питання. Ну, я все ж таки сподіваюся, на сьогоднішній день ми підписали тристоронню угоду. З урядом, від уряду підписав її міністр Рева. Ми домовились, що у другому кварталі цього року все ж таки ця постанова про внесення змін, про відновлення деяких професій в списках 1-2, вона все ж таки буде прийнята і буде збережена отей стаж з моменту прийняття, і, ну, щоб люди не втратили. В іншому випадку, ну, є такі, знаєте, побоювання, загрози, що надурять нас черговий раз. Ми будемо готувати акцію протесту, потужну акцію протесту, і ми будемо вимагати відставки прем'єр-міністра України, міністра соціальної політики. Нас люди заставляють це робити.